Бумбанк спільно з журнал офіційл, а ми видали путівник Україна для вас. І ми продаємо цей путівник, звичайний путівник. І ми продаючи цей путівник, ми збираємо кошти на купівлю потужнішого обладнання. Принтер Брайльбук, який коштує 20 тисяч доларів, за допомогою якого це будемо друкувати. Принтер, який друкує в промислових цілях.